Так, друзья, всім привіт. Здрасте. Здрасте. Приїхали наші підписчики купляти ще одну свиноматку. Вони брали свиноматку у нас в прошлом году в августі, да? Да. В августі місяці канторшу брали. Вона в них опоросилася і зараз покрили її опять, поросят забрали. І приїхали ще по одну. Будемо вибирати. І, кстати, кому із вас ще треба свиноматка, є в наличі, можете тут теж собі вибрати, ну, потім як приїдете. Дзвоніть, номер під відео і закріплю в коментарях. Зараз будемо вибирати. І є відео, де в них опоросилась свиноматка, в мене на каналі є. Скільки поросят? 9. 9 поросят, перший опорос. Там коротке відео. Коротеньке, так, шорт. Дивись, я їх зараз понамічаю, іменно дівчат. А ви вже потім виберете. Ось дівчинка. Раз. Ось дівчинка. Два. Три. Чотири. П'ять. Шесть. Семь. Оце хто? А, ну все, а тут все хлопці. Ви вибирайте. Мій совет, не по крупності, а по длинні. Ота, да? Зараз я посчитаю, скільки в неї. Ну, зараз я цю, оцю, що Міша сказав, хрестик поставлю на ній. І посчитаю, скільки. Чотирнадцять. Ну оця така длинненька, хороша. Вона її не товста, а длинна. Так. І така хороша вона, ручненька. Ану, проходь, давай туди покажи. Ноги задні отлічні. Ну, нравиться вам оця? Може вона вийде? Ану, Вік, типа, відкривай. Отак, о, хай вона тут. Ні, вона не біжить, не шугайте, зараз всі посчитаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Да, хороша така. Давай, заходь. Давай, ремень, типа, під низ. А ну, подожди, Міш, бери. Да, і отак, на три, чотири. Три, чотири. О! Давай. Дальше, дальше, дальше. Все. Подожди, ремень. Порізаний. А, і я утром її теж. От бачите, люди займаються свинями. На яких машинах їздять. А ви кажете, це щоб свинями займатися, горб треба. Вон, дивіться, які еліта приїхала. Всі розудіті. Багато у вас свиноматок? Це яка? Шоста. Шоста свиноматка вже. Це дві моїх, так? Да? Так, і чотири ваших. От, і ще хочуть наращувати поголов'я. І своїх поросят вони не хочуть продавати, а ставлять цих на откорм. Ну, звісно, затрати йдуть на корма, на покупку, ну воно все. І прибиль дійде. Так що, друзі, отак вибирають свиноматок. Ось приїхали люди, загрузили, вибрали. І ще скільки в нас є, можемо продати. Раз, два, три. П'ять свиноматок ще є. Оце п'ять штук, кому треба. Можу продати. Ціна одної свиноматки 14 500.
Ну, це поки зараз, уже туди позже я їх... За таку ціну, звісно, продавати не буду. Вона, я оце думаю, не... Так, так, але вона дай готову по шістьовці, не треба. Щоб вона не вискочила, так? Сюди і вперед, так. А вона ж забрала її толпи. Та вона, в принципі, зараз і ляже, якщо ми її не працюємо. Підожди, може ми, знаєш, як... А, вона то ніде не вилізла. Тут, отут, давай доску сюди зав'яжемо, проволокою, досточку. Іде здорова ета, теж досточку, вона там впереді. Диви, яка, а як ви її назовете? Міш. Міш. Придумаємо вже, по дорозі. А, буде противно, буде противно. У нас як тільки... І оце ж будемо наблюдати, щоб в одне время, і в тебе, і в мене, щоб вони загуляли. І... Та що, я думаю, вона не сильна, то що вона... Ні, правильно Юра каже, отам вона може, і отам вона може. Давайте я дві досточки виберу. І двома досточками зробимо. Да. Зараз я виберу дві досточки шальовинки. У мене вони є. Маша, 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 чого ти? Ось отут зразу. Так само, так? Та одну, одну, щоб пустити. О! А тут воно сам. Ні, так це щоб наверняка. Це для того, щоб воно. Оце, друзі, забули вони тент наверх і. Не взяли, так. І зараз лайфхаковські обзьови, щоб воно. А ну, тоже там сделай отверстие. Накидывай. А як, так само, а тут, а внизу? Ну, щоб я до того прив'язав. Уже таке, як і ім'я їй дали свинки. Ромашка. Ромашка. Ти почув, кажу. Ні, а чого я не почув? Так, Ромашка, поросись, радуй людей. Відео буде на каналі. Відео буде на каналі, як опороситься, так. Уже один їхній опорос є у мене на каналі. Як Ромашка опороситься, теж викинемо у коротеньке в шортс. Щоб ви бачили. Ну, а тут вона ніде не вилізе. Та вона сюди то й не полізе. Та ні, вона в путі. Отут, щоб вона не вилізе. Ні, не довжує. Вона зараз ми їдемо, вона, я думаю, ляже. Ляже і все, і лежатиме. Ми теж так возили там по місту. А взагалі у них дуже багато коров. 4 корови, і оце ж вони кормлять. І сухим, і ще й наливають. Ето як воно? Сироватка, я хочу сказати, ряженку. Кормлять, займаються всім, бачите, і отак і живуть. Направлення було корови, а зараз оце... Скільки вже год ви? Другий год, да? Як свині? Другий год оце вже свиноводство піднімають. І воно все до кучки і те, і те. І бачите... Понамалювалися, віддихають. Уїхали наші хлопці із Ромашкою. Поїхали, попили кофійку, пожали руки, пожелали всього самого найкращого друг другу. І, коротше, що, друзі, їх тут все менше і менше. Так що, кому там треба, ще є. Скільки, не помню вже, штук 5, мабуть. Ну, коротше, скільки треба, кому треба, дзвоніть. Я і собі з цієї партії оставив теж, виходить, та хай сплять закрить їх, щоб не тут. Теж вони напереживались. Получається, 5 штук у мене в тому сараї. Із 5 штук, ну не знаю, скільки там
вийде, покрию штучки 3-4, може, і покрию. Думав, 3, ну, може, 3-4 отак покрию собі на свиноматку. Це свинки від моїх ефок. Ефка перекрита аматор. Аматор Макстер Петрен був. Ну, хороші свиноматки будуть, ну, непогані. Понятно, що не чиста F1. Ну, чиста F1, щоб була чиста F1, це треба F-ок покривати ландразом. Тоді буде той самий F1. Ну, називати F2, ну, буде той самий F1. А так, ну, кому треба, готово, от хоче зайнятися. Зараз, тим більше, весна на носі. Взяв свинку, от їм 5 місяців і там 10 днів. Взяв свинку, покрив через місяць, через півтора, ну там хто як, через півтора-два, і готова свинка із поросятами. Зараз порося, ось приїжджали хлопці, питав, чому у них поросята, 3000 порося. 3,5. 3,5, ну хай навіть 3000 порося, от 10 поросят – 30 тисяч. Ви один перший опорос і одіб'єте, виходить, свиноматку, ще й буде якась прибуток на їду. Ну, тут вважати нічого. Ну, дай Бог, щоб вийшло, щоб ви купили, покрили її іскусственно, покормили, опороситься і одіб'єте свиню. І виходить, після першого опороса вона верне і свій корм, що вона з'їла, і що ви її купили. А далі вже займаєтесь поросят чи для себе, чи на продажу. І так само, от 14500. Зараз я їх паски буду вбирати. За одну голову, як я продаю, ну я ж то знаю діапазон, я примерно там плюс-мінус ці гроші і візьму за свині. Тобто я не накручую там на свині багато. Тобто скільки я примерно за неї беру, як продаю, скільки я вам і продаю. 14500. Так вони й будуть от через, ну там, чуть менше, ніж місяць буду вбирати, які тут більші. От вона так буде і виходить у мене. Може, навіть трошки більше. Тому я тут не то, що там, от ти хочеш продати, щоб більше заробити. Ні. Воно те саме, просто людям готова свиноматка. І тим більше материнська лінія, ну, височайший уровень. Як у мене ефки, опороси в них хороші. У них перші опороси було, по-моєму, 14-13, а другі опороси по 21-22. Ну, а третього опороса треба вичисляти, як загуляє, покривати. Ну, коротше, то вже така історія. От так, друзі. Так що, кому треба, подумайте, посоветуйтесь вдома. Що я б, допустим, якщо б я от починав би, і хтось продавав таких свинок ремонтних, ну, вже готова свиноматочка перед загулом, я б, звісно, собі купив би, якщо б були гроші. Ну, якщо б грошей не було, звісно, купляв би маленьких поросят, кормив би їх 7 місяців, щоб як я й робив. Кормив 7 місяців, потім вона виросла, її покрив і ще ждеш 4 місяці, і того виходить, год уходить. А от то треба побігати біля неї, поубирати навоз, покормити, подавати воду, тобто все. А так ремонтна свинка, ті самі гроші. Ну так, що не в кожного просто є гроші. Була б вона там, стоїла б 500 гривень, кожен би другий взяв собі свиню. Ну, понятно, що зараз такі ціни на все. Ну, тобто все одно вигодніше купити отак свинку, я ж кажу, покрити опорос і ви все відбиваєте. Це не то, що там довгий ящик. Це, якщо ви купили, через 5 місяців, там плюс-мінус, у вас будуть вже свої поросята. Ну, якщо вона покрилася, і все буде хорошо. Зараз же покриття яке? Там 300 гривень, 500 гривень, 300 до 500 в цьому діапазоні. 7 доза іскусственно купили, по пошті вам прислали, заказали, покрили і все. Чи від врача попросили, чи самі. І все. Ну, хто займається, той знає. Це хто не займається, то я так розказую. А так, взагалі, отак. І ще повинні теж приїхати, ну не знаю. Сказали, що будуть. Теж повинні забрати дві свинки. Чого я їх продаю? Не того, що, щоб швидше продати, а просто, що вони є, і кому треба, воно мені те саме. Ну так, да, єдине, що менше волокіти, не треба опалювати, різати, розділювати і реалізувати. Мені, звісно, з цим проще. Так продати, чим оцю всю епопію. Ну, а так, звісно, є поголов'я, вже хорошо. Є що продати, є що зарізати,
есть что собі оставить, конечно, дуже хорошо. Но опять, если есть корма, кормить можно хоть и 100 штук. А если выходишь управляться, корма осталась там 500 кг, их голов скільки, и понимаешь, что уже сейчас корм закончится, это самое хуже. У меня такие ситуации раньше были. Я брал и по 5, и по 10 мешков отрубил, бо больше грошей не было скального. Опять делюся, прошло там несколько дней, опять надо, опять. Я это все проходил, и поэтому я кажу, самое первое, вы должны быть заряжены по кормам. По кормам заряжены, есть чем кормить, а держать можно. То не такой же там физический труд, управляться, убирать. Главное, чтобы был корм. А время идет сейчас быстро. И они растут, и соответственно, как бы, вот оно выросло. Понятно, что прибыль уже сейчас через месяц они начнут давать. Она то уже идет, уже их берут и купляют на свиноматок, уже мы их кого-то зарезали, продали. Поэтому вот так, друзья. Мы их не тревожим, хай сплять. Я им открыл туда, бо на дворе тепло, одне віконце открыл, чтобы туда заходил свежий воздух. И вот это не открыл, то сплять туда везде. А если вот это два закрою, залазить друг на друга, ну им начинает быть холодно. А так оно затягивает поверху и вытягивает вытяжку. И нормально. Там тепло, хорошо, это же они напереживалися. И та ж кричала тут их сестра, родичка. Короче, так, друзья. Всего вам самого найлучшего. Цей ролик выложу, наверное, сегодня. Сегодня у нас суббота. Сегодня вечером его и выложу. Ну а так, следующий ролик у понеділок. Как всегда, ролики понеділок, четверг. Всем спасибо за внимание. Не забывайте хвосты вверх. И идем дальше. Пока.